Епохальні події відбулися в Бердичеві. 1917 рік перетворює наше місто на значний центр політичного та військового життя України, Російської імперії та Східної Європи загалом. Перша світова війна в розпалі. Саме тут знаходиться штаб Південно-Західного фронту. На Росії цар Микола II зрікається влади. Українці одразу весною в Києві проводять перший всеукраїнський військовий з'їзд. Влітку – другий. Після заколоту Корнілова Керенський наказав арештувати військове керівництво лояльне до заколотників. Всі вони були тут, на місці. А тому 29 серпня 1917 року у Бердичеві ув'язнено командувача фронтом Дінікіна з 8 генералами та князя Кропоткіна. За місяць відбувається надзвичайно важлива подія в історії України. З 4 по 10 жовтня саме в Бердичеві проводиться Український військовий з'їзд Південно-Західного фронту. Його активними учасниками стають люди, прізвища яких залишаються у віках і творитимуть пантеон героїв України – Павло Скоропадський та Симон Петлюра. Якщо про гетьмана і як він пов'язаний з Бердичевом я вже розповідав у відео з циклу програм «Невідома історія Бердичева», обов'язково подивіться його на моєму каналі, то сьогодні прийшов час для захоплюючої розповіді про Симона Петлюру. Підпишіться на мій канал, порадьте його друзям, поширте в соцмережах та, звісно, поставте цьому відео вподобайку, щоб його побачило ще більше українців. А ми починаємо. Я для вас знайшов справжній документ з цієї події. Протокол того з'їзду, який відбувався в Бердичеві. Я свідомо залишаю повний текст, щоб кожен міг відчути дух епохи і побачити, якою чудовою українською мовою послуговувалися учасники події. Тепер ми знаємо ледь не дослівний виступ Симона Петлюри у нашому місті. З'їзд відбувся в сучасному приміщенні театру на Європейській. Симон Васильович у 1917 році вже мав неабияку популярність серед українців. Адже як тільки оголосили, що він матиме слово, приміщення вибухнуло гучними оплесками делегатів від війська. І це захоплення стає очевидним з перших слів Петлюри, адже він був прекрасним оратором і відомий, що приділяв час вдосконаленню цієї майстерності. Протокол з'їзду так передає виступ генерального секретаря по справах військових товариша Петлюри. Зазначив бажання взяти активну участь у роботі з'їзду, вказуючи на трудність, яким є становище бути душею душі військової, нагадав той час першого всеукраїнського військового з'їзду, в якому в перший раз були викликані на екстраду діячі Генерального комітету і надали їм великий тягар організації, і зазначив, що вже зроблено, чого не зроблено і через що. Трудність велика, яку не могли уявити виборці, коли обирали Генеральний комітет. Приходилось падати духом і знову підійматися, вказуючи на ті трудності, серед яких прийшлося працювати комітетові, прийшлося чути нарікання на бездіяльність. Між іншим, політика Генерального комітету не повинна бути окремою, а повинна йти поруч з працею Української Центральної Ради. Але для того, щоб бути певним у своїх виступах, треба мати під собою твердий ґрунт. Коли ґрунт не твердий, приходиться закладати підвалини. Такими підвалинами були перший і другий всеукраїнські військові з'їзди. Між іншим, наша розпорошена і свідомість, і дуже різна, і протилежна. Людський матеріал неоднаково певний, неоднаково організований. Певність може бути тільки тоді, як матеріал буде однорідний. Тільки тоді можна буде опертися на нього, коли він буде свідомий. Крім того, треба визначити трудність організації, коли в руках немає апарату влади. Гучні оплески й викрики будуть. Половина не здатна до фронтової праці, половина з їх здатна, а поза як в руках не було апарата влади, не можна було оставити їх у тилу, де б вони принесли більше пользи. Крім того, зазначив на ті всі перешкоди, яку робив вищий командний состав. А поза як Україну найкраще могло боронити лише українське військо. Багато було обвинувачень, що формування війська проводилося для захисту буржуазії, а вищий командний состав бачив в організації війська українського небезпечний елемент. Зазначалося, що українці вводять дезорганізацію армії. Коли ж з'явилася дезорганізація в армії, нам стало ясно, що таке військо не спасе Україну. Гучні оплески. Тільки військо своє може спасти справу. Знову оплески. Коли ж приходиться звертатися до Ставки, то давалися обіцянки, і ті обіцянки не виповнювалися. В дні Корніловщини давались розпорядження, які вносили лише розлад.
Лукомський був злим генієм для Корнілова, якого він взяв у руки в справі організації українського війська. Перешкоди були і з боку російських комітетів, які поставилися вороже до організації українського війська. Петлюра дуже чітко характеризує ставлення московської влади до українського війська та одвічного прагнення українців мати свою владу на своїй богом даній землі. Зверніть увагу, наративи московської пропаганди незмінні вже більш ніж сотню років. Настав час Корніловщини. Всі почули той руйнівний вплив, який мала політика старшого командного складу Південно-Західного фронту. Тоді ж настало обвинувачення українського війська і бажання заплямувати його рух. Контррозвідка постійно слідкувала за комітетом і шукала німецьких грошей. Вони бачили у формуванні українського війська небезпеку для свого контрреволюційного виступу. Тоді ходили чутки про арешт Генерального комітету. Зникла Корніловщина, вищий командний склад побачив те значення, яке має українське військо, і тепер саме пішло йому назустріч. Доповідає Петлюра і про ті титанічні зусилля, які мають результатом творення українського війська. Тепер є кілька певних частин на фронті, в яких будуть українізовані всі роди зброї. А також і в тилу буде українізовано кілька запасних частин. Як артилерійський запасний дивізіон, телеграфна рота, пулеметний батальйон, буде відкрита школа прапорщиків, українська. І в інженерних артилерійських школах будуть відділи для українців. При першому запасному полкові буде підготовча команда шкіл прапорщиків. Необхідно організуватися для об'єднання праці. Зазначивши ту розруху, яка панує в Україні на залізницях і насильстві, що твориться дезертирами в п'янім виді, тому ми повинні сказати їм: не руйнуйте наших сіл, не насилуйте наших батьків. Знову гучні оплески. Закликав звернути увагу на це насильство і забезпечити від безчинств Україну і залізниці. А поза як настав час демобілізації війська, котра зруйнує остаточно Україну, то ми повинні організувати українське військо не тільки для фронту, а для того, щоб забезпечити себе від руїни. Гучні оплески. Крім того, нам потрібно об'єднати роз'єднане наше військо, бо наступає час виборів в установчі збори. Ми повинні бути вкупі, щоб провести певно вибори і виявити свою волю. Крім того, організувавши наше національне військо, з'єднавши їх докупи, можна буде легше проводити культурно-просвітницькі цілі. І після того, як вони вийдуть свідомими з українського війська, вони в себе будуть свідомими діячами, які принесуть користь Україні. А на завершення виступу, як і годиться майстерному оратору, на вершині захоплення виступом робить заклик до дії кожним слухачем. Зазначивши необхідність для воскресіння України, треба дати хоч краплю нашої активної допомоги. Тоді ми спасемо країну. Гучні оплески. Закликав до допомоги Українському Генеральному комітетові. Тільки при допомозі Генеральний комітет може збудувати храм, який назветься Українською народною армією. В підсумку цієї феноменальної промови протокол нам повідомляє, що товариша Петлюру одразу обрано почесним головою зборів під гучні оплески присутніх. Рішення, ухвалені з'їздом, мали далекоглядні наслідки, адже відкривали шлях до творення українських вертикальних військових структур, навколо яких ставало можливим формування регулярної національної армії. Фактично йдеться про програму національного військового будівництва на найближчу перспективу. Доктрина розвитку нації через військо була виголошена Симоном Петлюрою саме в Бердичеві. І про це я вам розкажу в наступному випуску з циклу «Невідома історія Бердичева». Напишіть в коментарі, чи було корисним для вас це відео, що ви нове дізналися з побаченого. І, звісно, підпишіться на мій канал, порадьте його друзям, поширте в соцмережах та поставте цьому відео вподобайку, щоб його побачило ще більше українців. Будьте розумахами!